Отже, давайте почнемо з того, про що я вже починав. Про Вагнера і про так званий бунт Пригожина. Експерт, жоден з експертів на той час так і не міг зрозуміти. Ну і, власне, це не в логіці здорової людини, навіщо все це було. Тому що начебто підняли бунт, пішли на Москву, до Москви не дійшли, позбивали власні літаки, повбивали власних пілотів. І потім несподівано президент, ну, не до президента, тому що Лукашенко – то формально нелегітимний президент, але не до президент сусідньої країни якимось чином вгамував цей бунт, і вагнерівці почали перебиратись на територію Білорусі. Навіщо? Здавалось би, ситуація абсурдна, хоча, по великому рахунку, знаючи росіянську логіку, ну, тобто відсутність будь-якої логіки на Росії, от ці події мені чимось нагадують стрілецький бунт. Стрільці, яким набридло служити, їх там втричі прострочили їхній термін, не платили харчі, не годували, вони повернулись на Москву до своїх сімей, їх спочатку постріляли з артилерії, потім сказали, ми пошлемо вас на війну в іншу сторону, потім передумали посилати на війну і просто порубали їм голови. От схожа ситуація, можливо, за таким сценарієм, можливо, буде розвиватись із Вагнером, але все почало складатись, ну, якісь логічні пазли, для чого все це було, коли ось днями прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моровецький заявив про те, що Вагнер, є всі ознаки того, що завдяки Вагнерам при підтримці білоруського режиму, ну і безумовно московського, проти європейських країн, в першу чергу проти Польщі та країн Балтики, я зараз вживу термін, який ми вже трошки підзабули, починається гібридна війна. Що таке гібридна війна, ми з вами маємо прекрасно, вона точилась у нас з березня 2014 по лютий 2022 року. Це коли росіянці клялися і мамою божились, що їх там нет, що це все гражданська війна на території України, що шахтарі в найближчому воєнторзі покупляли собі танки, гармати і все таке. І ось таким чином це... Їх там нет. Потім в один день з'ясували, що їх там є, і гібридна війна переросла у війну гарячу, у війну повномасштабну. За ці майже півтора, ну, вже півтора роки термін гібридна війна дуже швидко відійшов. А дарма. Тому що, от якщо знову ж таки говорити про історію Росії, то у них все йде по циклу. І зараз є ознаки того, і це добре, що Матеуш Моровецький і взагалі західні експерти це помітили, тому що на Заході вистачає путін-ферштейнерів, які вперто не помічають усієї злочинності і нелюдськості путінського режиму, і чомусь вважають, що з ним можна домовитись. І от на це якраз давить Путін. Що він намагається зробити? І для чого на територію Білорусі введений Вагнер? Вагнерей? Ну, це ж начебто не Росія, це ж не російська армія, це приватна військова компанія, це найманці, їх там нет. Тобто, якщо буде проти країн Заходу вчинена якась провокація, на що неодноразово натякав і той неадекват Лукашенко, і інший неадекват Путін, не кажучи вже про самих вагнерів, то ну, це ж не Росія і не Білорусь, за логікою Путіна і Лукашенка, вторглися на територію НАТО. А будь-яке вторгнення будь-якої іншої країни на території НАТО, це означає 5 стаття, коли напад на одну країну вважається нападом на всю, на все НАТО. І на що розраховує Путін? На те, що якщо таким чином на якусь територію вторгнуться, скажімо, Польщі чи Литви, зараз я розкажу, подивимось карту, розкажу географію, де це можливо. Якщо це відбудеться завдяки, якщо це зроблять вагнера, то, а хто такі вагнера? А вони ніхто. Це так вважає Путін. І він в цій історії, йому що важливо, розуміючи, що ще з минулого року, розуміючи, що він програє війну в Україні, але давайте згадаємо нашого з вами, чи то приятеля, чи то неприятеля, не знаю, як його назвати, але президента Франції Макрона, який свого часу вперто, чи не кожного дня розмовляв телефоном з Путіним, і його знаменита фраза «давайте сохранім Путіну ліцо», хоча насправді Путіну ліцо треба просто відірвати. Так от,
Ну, на щастя, старіна Макрон відійшов від цієї термінології, і останнім часом дяка Франції, французькій державі, французькій республіці, першій республіці в історії світу. От, ми маємо в тому числі прекрасну французьку зброю. Але оця історія про те, що Путіну треба вийти з війни з Україною, на своїх умовах, а що таке умови для Путіна? Це, в першу чергу, зберегти захоплені території, відійти таким чином, сохранивши лицо, і перегрупувавшись, зібравши сили за декілька років почати нову, можливо, ще більш страшну війну, чого допустити безумовно не можна. Але умов для такого перемир'я у Путіна його зараз немає, тому що його витісняють з України наші героїчні збройні сили, безумовно, з допомогою західних союзників. Тому, знявши з фронту вагнерів, де їх просто перемелюють, хоча безумовно, при тому, що це звірі, це тварини, але це найбоєздатніші тварини російської армії. І для того вони перекинуті на територію Білорусі і тепер використовуються як додатковий козир у цьому блефу Путіна про те, що він може відкрити ще одну гарячу точку, на цей раз вже на території Європи, але не силами, офіційними силами, не до російської, не до армії чи там білоруської, а от гібридними методами з допомогою приватної військової компанії «Вагнер», яка не є ні суб'єктом міжнародного права, взагалі не зрозуміло, хто це. І от чим вони погрожують? Зараз ми подивимося на дві географічні точки. По-перше, це польське місто Жешув. Можна показати його на карті. Це якраз посередині географічно... Да, зараз ми бачимо, да. Ось ми бачимо Жешув на карті, ну, це такий загальний план, там є ще більше, другий скрін, більше, да, ось він червоним позначено. Ось ми бачимо, він якраз приблизно посередині між Краковом і Львовом, причому від території Білорусі він далеченько. Але чим важливий Жешув? Дуже вчасно показали фотку Лукашенко, який так і говорив, що вагнера, яких він приютив на своїй території, висувають начебто пропозицію сходити, так би мовити, на екскурсію в Жешув і Варшава. Ну, що таке Варшава? Прекрасна столиця прекрасної Польщі, ми знаємо. А що таке Жешув? До речі, це староукраїнське місто. Його заснували в часи, він Рящів називається українською. Його заснували в часи Галицько-Волинського князівства. От потім він відійшов до Польщі. Так от, Жешув – це військова база сил НАТО. І, до речі, це на карті там можна буде... Знайдіть Жешув самостійно на карті. Да, ми бачимо, що це перетин багатьох логістичних шляхів. Через Жешув постачається західна зброя, яка йде в тому числі в Україну. Тому, безумовно, Жешув викликає таку увагу вагнерівців. Але давайте звернемо увагу знову ж таки на географічне положення. До Жешува з Білорусі можна пройти або... через величезні там території або Польщею, або Україною. Ну, Україну це якраз через Рівне і Львів. Очевидно, що це блеф. Ніхто на Жешу входити не буде. Але це нагнітання ось цього ідеологічного моменту, що зараз ми вам можемо заварити щось таке вже безпосередньо в Європі і подивимось, як ви відреагуєте. Ще один географічний пункт, дуже знаменитий, про який з часів Холодної війни говорять як про потенційно найгарячішу точку Європи, це Сувальський коридор. Це якраз, ну, ми бачимо, ми знаємо, що колишня Прусія, нині Калінінградська область в Росії, в недоросії, вона, це такий анклав на території Європи між Литвою і Польщею, ну, і, власне, Білорусією. От, і від Білорусі ми маємо той самий Сувальський коридор по кордону між цими країнами, власне, до Калінінграду. І по цьому кордону може буде
завжди його НАТО розглядав як потенційну точку прориву з території Радянського Союзу до Калінінграда, Калінінградської області, де зберігаються в тому числі і ядерне озброєння, де стоять і іскандери, і крилаті ракети, власне, авіація. От, і, до речі, ще треба сказати важливо, що ще в 2015 році про Сувальський коридор, як про таку от небезпечну точку, говорив тодішній командувач сил НАТО в Європі Бен Ходжес. Бен Ходжес і сьогодні, вже це вже екс-командувач сил НАТО, але це дуже толковий військовий, і це один з небагатьох експертів, до яких я раджу дослухуватись. От коли Бен Ходжес щось говорить, він говорить, володіючи ситуацією, він говорить, дивлячись наперед, це толковий військовий аналітик і толковий військовий генерал, і Бена Ходжеса всім раджу. Тому що військових експертів, в тому числі українських, у нас, які насправді зовсім не експерти, у нас якось забагато розвелося, і часто вони мелять якусь чепуху, навіть не володіючи реальною обстановкою. Так от, якраз навколо Сувальського коридору, в першу чергу, і навколо можливого екскурсії на Жешу, про яку Лукашенко сказав, що він пожартував. Хоча жартом, до речі, що говорить про тупість і ідіотизм людини, це повна відсутність почуття гумору. Так от з гумором що у Лукашенка, що у Путіна все дуже погано. Але тим не менш, вони нагнітають оцю ситуацію про те, що може буде здійснений акт силами Вагнера, невстановлених людей, акт якоїсь військової агресії. Вони вже прощупали, наприклад, оборону Польщі, коли два білоруські гелікоптери залетіли на їхню територію. Причому, очевидно, відпрацьовуючи якийсь застарілий сценарій, поляки спочатку сказали, що перетину кордону не було. Потім таки все ж таки підтвердили, що було, але вони залетіли на низькій висоті і ненадовго, і не на велику території. До того ж, Білорусь попереджала, що поруч вони проводять військові навчання. Ну, такое, але цілком очевидно, що Путін за допомогою старого таргана Лукашенки і не уперів з ПВК «Вагнер» прощупує західних партнерів на можливість переговорів щодо замороження війни в Україні, якогось умовного, можливо, перемир'я, яке нам абсолютно невигідне і не потрібне, тому що умова нашої перемоги – це в першу чергу, але це ще далеко не остання умова – це вигнання агресора повністю з території України до кордонів 91-го року, а далі гарантії безпеки наступного ненападу. Але рахуючи ж про те, що на Заході як є здорові, активні сили, котрі розуміють всю абсурдність самого існування Російської Федерації протягом століть, і сама історія сьогодні людству просто таке дає шанс покінчити з цим гнійником на карті людства. От таке було в 1917 році, не покінчили. Тоді Антанта займалась своїми справами. І от зараз є можливість просто закреслити оцього півтисячолітнього агресора, який півтисячі років своєї історії веде лише агресивну політику. Але Путін таким чином нарощує свій блеф. Ну, завдяки позиції таких панів, як Матеуш Маровецький, ми бачимо, він перший вжив це слово «гібридна війна», починаючи там, з 2014 року, не стосуючись України. Матеуш Маровецький, прем'єр Польщі, перший сказав, що Путін намагається розв'язати гібридну війну вже проти країн Заходу і в першу чергу проти самої Польщі і країн Балтики. Прекрасно, що цей блеф наші західні партнери розкусили. Прекрасно, що у них є такі толкові військові, як генерал Бен Ходжес. Найближчим часом ми, очевидно, що з вами побачимо, що з боку Путіна і Лукашенки ця карта буде все більш активно розігруватись і нагнітатись. Тут важлива холодна, здорова позиція наших західних партнерів, чіткий погляд в майбутнє,
в якому Російській Федерації місця немає. Тому що це країна-агресор, тому що це країна, з якою, якщо зараз піти на якесь перемирення, все це перемирення обернеться ще більшою війною. Ну, давайте згадаємо Мінські домовленості. При всіх питаннях до ними, тому що там були все ж таки певні такі моменти, які, можливо, і треба було б зробити. Але, тим не менш, тимчасове будь-яке замирення з Росією і оте, що називається замороженням конфлікту, завжди обертається ще більшою, ще більш страшною і ще більш кривавою війною. Це маємо розуміти ми, це маємо розуміти, мають розуміти наші західні партнери і в першу чергу цього не допустити.